Слава Ісусу Христу! З 34 обраних депутатів Тиснівської міської ради на позачерговій 31-й сесії Тиснівської міської ради присутні 21. Згідно з закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергова 31-ша сесія 6-го демократичного скликання є правоздатною і оголошується відкритою. Дякую. Міський голова Радчин Богдан Степанович перебуває на лікарняному і тому відповідно до пункту 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повноваження міського голови здійснює секретар міської ради. Відповідно до пункту 7 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 31-ша позачергова сесія міської ради скликана за ініціативою 12 депутатів, що підтверджено їх підписами на відповідній заяві. Така кількість депутатів складає більше третини від загального складу міської ради і тому є належною підставою для скликання сесії. Для роботи сесії необхідно обрати секретаря засідання. Є така пропозиція секретарем засідання обрати депутата міської ради Постоловську Ольгу Володимирівну. Ставлю на голосування. Хто? Я перепрошую, пані, поіменно назвати депутатів, які присутні в залі. Булка Ігор Петрович, Бас Христина Михайлівна, Булка Дмитро, Гриник Орест Семенович. Спочатку. Булка Ігор Петрович. Бас Христина Михайлівна. Булка Дмитро Петрович. Гриник Орест Семенович. Красножон Віра Михайлівна. Капінус Андрій Методійович. Мельник Ірина Петрівна, це я. Мицик Петро Дмитрович. Микитин Мирон Леонідович. Нетреб'як Дмитро Володимирович. Пустоловська Ольга Володимирівна. Петров Андрій Михайлович. Пікович Ігор Петрович. Петрунів Василь Євгенович. Петелюк Юрій Яремович.
Побуда Уляна Романівна. Сендецький Микола Петрович. Самуляк Степан Євгенович. Сворак Наталія Петрівна. Чопик Василь Михайлович. Шкурмида Олег Романович. І Шілік Микола Миколайович. Шановна ведуча, я вас перепрошую. Нехай кожен депутат скаже, до якої партії відноситься. Пані, я не Шановні громадяни, не перетворюйте сесію на цирк. Або ми проводимо сесію згідно регламенту, а ні, або розходимося. Це закон! Це закон! Будь ласка, громадяни, заспокійте, ми не продовжуємо. Значить, для ведення сесії необхідно обрати секретаря засідання. Пропонується депутат міської ради Постоловська Ольга Володимирівна. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Це навіть вийшло більше, ніж я сказав. Вони мені надають. Я перепрошую, на сьогоднішньому засіданні присутні 23 депутати. Вони вставали і ви могли їх полічити. Значить, Ольга Володимирівна, будь ласка. Дякую. Пропоную затвердити регламент сесії. На виступи пропонується 5 хвилин. Прошу голосувати за такий регламент сесії. Депутати, хто за? Дякую. Я перепрошую, там в проході проходьте, тут на переднє місце сідайте. Алла, тільки де сідайте, Василь. Не стійте. Ді місця. Алла, приставтеся, ми всі вставали, ви хотіли знати. Гумацька Алла Дмитрівна. Партія каже. Батьківщина. Пропоную прийняти за основу і в цілому порядок денний із двох питань, а саме про дострокове припинення повноважень міського голови і друге – різне. Шановні депутати, зараз я буду все казати, ми затверджуємо порядок денний. Прошу проголосувати за такий порядок денний за основу і в цілому. В цілому, в різному, що хочете. Я пропоную, аби на території нашого міста, крім заходів до дня народження Шевченка, нічого більше не проводилося в зв'язку з жалобою. Ольга Володимирівна пропонує в зв'язку із жалобою, аби ніякі заходи масові, крім шевченківських, не проводилися на території міста. Розважальні. Мається на увазі розважальні. Ну, це ми будемо про це говорити в різному, і воно дозволиться. Хто за такий порядок денний? Перше, про дострокове припинення повноважень міського голови, друге, рівне. Депутати, будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Хто за наголосно? На попередній сесії я зачитувала вам звернення від дружини Богдана Степановича про те, що
який вона написала від це звернення від Богдана Степановича. Я з вашого дозволу я ще раз зачитаю ці всі листи, аби можна було прослідкувати хронологію, а і відповідно, аби ви не задавали ще додаткові питання. Звичайно, якщо ще вони виникнуть після того, як я зачитаю. Значить, перше звернення було таке. Вельмишановні жителі Тисмениці, не маю змоги бути з вами на вічі. Це мається на увазі ще за неділю. На даний момент підступна хвороба не дала змоги бути з вами. 17.02.14 року ввечері мене забрала швидка у кардіодиспансер. Вчора, 22-го, мене знову перевели в реанімацію після тих подій, які були в мене вдома. Не знаю причини. Всі роки я був позафракційний, виконував всі завдання сесії і був потрібний для мешканців нашого міста. Навіть з лікарні намагався організувати збір коштів на Майдан. Своїм прикладом заохочував інших. Але всім не догодиш. У мене 50 років стажу, який я провів у місті Тисмениці на фабриці, де працювало 3,5 тисячі робітників. Сьогодні щось сталося не так, як всім потрібно. І тому, виходячи з цього всього, я подумав, що треба зберегти те, що у мене є найдорожче – це сім'я. Неповнолітня дочка, яка у Львові весь час підтримувала Майдан, син, який тільки повернувся з Київського Майдану, на якому він з перших днів. Тому мушу жити для них. Звертаюся до депутатів Тисменницької ради із даною заявою, щоб припинили терор моєї сім'ї. Цей лист написаний моєю дружиною, яка перебуває зі мною у лікарні. Відповідно до цього листа у неділю була отримана і заява, але написана рукою дружини. Ця заява була зареєстрована 24 числа, написана 22-го, а зареєстрована 24-го, так як 22-го була субота, відповідно, субота-неділя міська рада не працює. У понеділок, 24-го числа, оця заява була забрана, тому що вона написана рукою дружини і, відповідно, вважалася нелегітимною. Дружина вважала, що вона вже не має права давати за чоловіка заяву. І тому забрала її, оцю заяву. 24 числа о 17 годині в нас була тут сесія, на якій ми голосували за недовіру міському голові. Відповідно, за результатами голосування 10 депутатів проголосувало за недовіру, 14 проти. Рішення було не прийнято. Після цієї сесії, багато з вас тут присутніх є. Ви знаєте, що ви робили? Під тиском, послухайте, вислухайте мене до кінця. Що я працював? Під тиском наших активістів, тому що ми живемо в одному місці. Ми змушені були скликати сесію у 20 годині 30 хвилин, терміново, просити пані Оксану повернути цю заяву, тому що нам погрожували, що поб'ють вікна. У міській раді, що поб'ють вікна у міській раді. Я перепрошую, так. Пані, можна я скажу слово? Ви пам'ятаєте, я наголошував минулого разу, щоб ви не обманювали людей. Наголошую цього разу. Ви пам'ятаєте, що на 30-й сесії, перед початком, я підійшов був до вас в залу засідань і попереджав вас, точніше просив вас. Якщо ви збираєте щось зробити, зробіть мудро. Я вас радив, наголошував, я не юрист, але вважаю, що ви неправильно все робите. Ніхто вам не погрожував. Я просив вас і казав, що ви неправильно робите процедуру. Знову на наступній сесії, на 30-й. Ви казали, заспокійтеся, пане Євгенко, ми все робимо правильно. Ви знову обманюєте людей. Але справа не в цьому.
Я не хочу нікого звинувачувати. Потім, ви робите знову цю наступну сесію, все виглядає так, ніби всі ці заходи по громада, це громада вимагає відставки голови, а не ви. А ви показуєте, ніби ви займаєтесь розглядом питання про відставку голови в зв'язку з заявою його. Ні. Цього вимагає громада. Чому? Може б ви послухали громадян? Кожного є різні думки, розумієте? Щоб це не було... Ні, я перепрошую, це пропозиція. Так, ви будете розглядати, ви ж не спішите нікуди, правильно? Ми розглядаємо і будемо вас теж слухати. Можливо, щоб не збурювати людей один проти одного, тому що багато чого відбувалося до цього. Ви послухайте перші людей, чому вони хочуть, щоб голова був інший, не Богдан Степанович, тому що проти нього особисто я, наприклад, нічого не маю. Але як проти голови міського, я маю багато дуже питань. І не тільки до нього, до всіх депутатів, напевно. Дивіться, тоді настав, дякую вам. Настав час прочитати ще одне звернення дружини Богдана Степановича. Заява. Не треба. Добре, добре. Тоді ми доходимо до заяви, яку він написав власноручно і якої вимагає закон. Не чекати. Чекати ще. Це є сесія. Добре. Секретарю міської ради, Мельник І.П. Мазурок Здарчин Оксана Несторівна. Заява. Заява, яку я надала секретарю міської ради, була написана мною в стані афекту після проведення 22-го обшуку у моєму домі, у якій проникли самовільно, без підстав, керуючись тим, що це є робота правого сектора. Вони шукали мого чоловіка, який в даний момент знаходився у кардіореанімації. Обшук був проведений брутально, з оглядом всіх шаф, ліжок, господарських приміщень. Весь час психологічно тиснули на мене. Я хотіла вберегти свого чоловіка і дітей від нападників. Тому намагалася дану заяву, написала дану заяву без його згоди. Тому прошу вважати дану заяву неефективною, так як мій чоловік знаходився на лікарняному листку в даний час. Прошу заяву відкликати. Оця заява надійшла до міської ради 25 числа у вівторок, тобто після тої сесії. Що тепер виходить? Є звернення. І я ми ще раз перепрошую. Ну. Ви читаєте перед громадою заяви. Заяв ми можемо написати вам сотні, але чи було пані Дарчин звернення до органів внутрішніх справ про те, що в неї якісь люди проводять обшуки, б'ють їй вікна? Скажіть, будь ласка, ви не володієте цією? Я не органи внутрішніх справ, тому не давайте по-конструктивно розглядати питання, яке ви вирішуєте. Не було ніякого обшуку. Тому що, наскільки я знаю, я був присутній при першій, коли людей було багато. Ніхто вікна не бив, ніхто до неї не ломився. Наскільки я знаю, ніхто нічого її не обертав. Ніякого обшуку не було, бо я сусід. Шановні громадяни, я хочу зачитати заяву, яку власноручно написав Дарчин Богдан Степанович до сесії Тисменницької міської ради від голови міської ради Дарчина Богдана Степановича. Заява. У зв'язку з тим, що я в даний час знаходжусь на стаціонарному лікуванні і виникло загострення моєї хвороби, прошу вас звільнити мене з посади голови Тисменницької ради після закінчення мого лікування. З повагою до вас всіх, дякую за співпрацю. Відповідно, ми тут зібралися для того, аби узаконити вже оцю дійсно заяву, написану людиною, аби звільнити її згідно чинного законодавства. А тому Дарчин Богдан Степанович. І тому, виходячи з цього, пропонується проект рішення. Не треба. У зв'язку із зверненням Дарчина Богдана Степановича, міського голови міста Тисниця,
особистою, наголошую, з особистою заявою від 25 лютого 2014 року про складення ним своїх повноважень, відповідно до пункту 1 частини 1 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради вирішила достроково припинити повноваження Дарчина Богдана Степановича, міського голови міста Тисмениця, днем звільнення вважати останній день перебування його на листку непрацездатності. Відповідно до пункту 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні обов'язки міського голови здійснює секретар міської ради Мельник Ірина Петрівна. Рішення позачергової 30-ї сесії Тисменницької міської ради від 24 лютого 2014 року про дострокове припинення повноважень міського голови вважати таким, що втратило чинність. Шановні депутати, ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? За 20, проти немає, утрималися. Ви що? Два утрималися. Два не голосували. Так. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Різне. Те, що запропонувала Ольга Володимирівна. Не проводити розважальні масові заходи у окрім Шевченківських свят. До якого числа? До якого числа? До якого числа? У нас конференція, до якого числа? До великого. До великого. Тоді. Добре. Тоді питання питання порядку денного сесії вичерпані. Ми закриваємо добре. Представники колись правлячої партії передали списки членів партії регіонів і просили, щоб на сесії зачитати, так як ми люстрацію маємо проводити. Вони пообіцяли, що це є часткова інформація, далі інформація буде оприлюднена в подальшому. Не всі мають списки того, хто є присутній в залі, прошу навіть читати. Вимагаю депутатів. Волощук Ігор Іванович, Дюм'як Ігор Богданович, Волощук Марія Васильівна, Федик Марія Степанівна та доньки, Мельниченко Богдан, Мужило Володимир, Федик Людмила, Федик Назар, Рев'юк Андрій та його сестра, Галига Ярема. Я прошу вислухати, потім будете обговорювати. Галига Ярема, Левицька Божена, Галига Володимир, Галига Микола, Галига Мирослава, Іванюк Надія, Шаварська Галина, Герула Стефанія, Герула Володимир, Обельницький Степан та сім'я, Мельниченко Дмитро, Савчук Андрій, Галига Володимир, Загурський Олександр, Загурський Михайло, Галига Ярослав, Загорак Надія, Загорак Анна, Стефанків Богдан, Можило Ольга, Микитин Володимир, Буртик Василь, Петренка Володимир, Петренка Орест, Шкрумидов в Батьківщині з 99-го року і створював партію Батьківщини в Тисменницькому районі. Друге питання, хлопці пообіцяли. Я перепрошую, сім'я Обельницьких ніколи ніякій партії не була. Звідки в цій списці у вас? Я ще раз сказав. Я ще раз повторюю.
говорив, хто писав ці списки. Будь ласка, ви оголосили на телебачення, ті люди, які передали ці списки. Ніколи в житті сім'я Обельницьких ніяких партій не було. Це ви написали тому, що в минулої сесії мій чоловік виступав тут проти вашої партії. Я до вас претензій сам не маю. Хлопці пообіцяли ще також ті, що цей, вони мають цілу базу даних і сказали, що фотографії, під які хто прапорами йшов на різні мітинги, вони обклеють білборди міста Тиснинці. Дякую. Член Народного руху України з 1989 року. Тоді, коли ще була комуністична партія, і мені тоді було 28 років, і я не побоявся вступити в ту партію, яка на той час через 2 роки проголосила незалежність України. І дивлюся вам в очі, і не боюсь, що ви ж скажете, що я був в регіонах, чи ще щось був. На минулій сесії одна з жіночок, правда, я не запам'ятав її, дуже гарно розказала про те, як 20 років, 40 років тому була хороша думка про нашу Тисменницю, яка вона була авторитетна, як гарно про неї говорили. Сьогодні я не полінувався перед сесією залізти в інтернет, де викладені матеріали про минулі наші сесії, про ці події, які відбуваються в Тисменниці. І ось яка зараз йде слава про нашу Тисменницю. Це я говорю не від себе, я вибрав це з інтернету, де все це написано. Як люди реагують, місцеві тисменецькі частина, може і з інших регіонів. Хто дав право купці людей займатися терором? Мера обрала громада. І мера обрала громада. І вона має вирішувати. Пора вже братися за роботу. Наступне. До чого все котиться? Прийшли десь чоловік 40, які самі не святі. Обельницький теж мені. Загарбав ту пекарню без документів, а тепер правильний дуже. Люди, скамініться. А судді хто? Леся Стефанків, такі як вона? Вони податки платять за тих людей, які в неї шуби шиють. Якщо в нашій державі такі самозванці будуть вирішувати за всю громаду, то ми далеко зайдемо. Позорити цілу Тисменницю. Безперечно, про дерибан Тисменецької землі усі добре знають. І питань до мера та депкорпуса теж вистачає. Але ці люди, які виступають головними бунтарями, використовуючи політичну ситуацію в державі під шумок, хочуть відомстити за свої образи. Хочете, я вам даю це решту, я прочитав тільки м'які вислови. Тут є слова і про пані Ревдюк, і про всіх інших. Знаєте, передайте по залу. Позачергової сесії вичерпано. Прошу виконати гімн.